Добрий день. Восьмий день непосильної праці. Скільки крові, скільки поту. Не без втрат, звісно, да. Ми згодні, що це війна. Нам тяжко. Ми хочемо їсти, хочемо пити, хочемо додому, хочемо бачити рідних, але ми стоїмо, а також двигаємося вперед. Двигаємося, щоб загнати цього ворога до себе, туди, в будку. Ми любимо свою країну. Що я вам скажу, хлопці? Слава Україні, слава морській піхоті! Героям слава! Добрий день. Восьмий день непосильної праці. Скільки крові, скільки поту. Не без втрат, звісно, да. Ми згодні, що це війна. Нам тяжко. Ми хочемо їсти, хочемо пити, хочемо додому, хочемо бачити рідних, але ми стоїмо, а також двигаємося вперед. Двигаємося, щоб загнати цього ворога до себе, туди, в будку. Ми любимо свою країну. Що я вам скажу, хлопці? Слава Україні, слава морській піхоті! Героям слава!